Звіт зі статусом скасовуюча подається, якщо страхувальником було допущено помилку в реквізитах, окрім сум. У звіті можуть виправлятися дані лише на одну застраховану особу. Для створення звіту зі статусом скасовуюча увійдіть у розділ «Звітність», оберіть єдиний внесок, додаток 4. Статус скасовуюча можливий лише для таблиць 5, 6, 7, 8 та 9. Скасовуючі документи подаються після закінчення звітного періоду. Оберіть період, в якому потрібно створити скасовуючу форму. Виділіть відповідну таблицю та з контекстного меню оберіть «Створити скасовуючу». Одразу створюється новий комплект звітів, в якому для даної таблиці будуть присутні дві форми – початкова та скасовуюча. Спочатку відкрийте скасовуючу форму та внесіть в неї записи з недостовірними відомостями. Перевірте та збережіть звіт. Відкрийте форму з типом початкова та внесіть в неї достовірні дані. Перевірте та збережіть документ. Після внесення даних необхідно відкрити скасовуючу форму та здійснити перевірку. Відкрийте та перевірте перелік таблиць. Збережіть документ та відправте звіт до контролюючого органу, попередньо його підписавши.